Не характерно тепла декада січня. Протягом найближчих декількох днів по Чернігову очікується відносно тепла погода. Такі прогнози від Чернігівського обласного гідрометцентру. Температурні показники майже не зміняться. Вночі очікується від мінус 3 до плюс 3 градусів, а вдень від 3 до 5 градусів вище нуля. Без істотних опадів. На таку аномально теплу погоду серед зими впливає надходження теплого атлантичного повітря із заходу та південного заходу Європи. Синоптики прогнозують, що і на водохреща в Чернігові утримається така ж нетипова, як для цього свята, погода. Снігу та стійких морозів не обіцяють.